У начебто воєнних злочинах проти цивільних українську армію звинувачують не тільки російські пропагандисти, а й деякі спікери на Заході. Правда, їхня компетентність і неупередженість також більш ніж сумнівні. Сьогодні ми говоримо про одного з таких спікерів – американського журналіста Клейтона Морріса. Маніпулятивну риторику Клейтона Морріса загалом можна поділити на два напрями. Перший – нібито агресивна політика США та НАТО щодо Росії, а другий – відверті фейки про злочини української влади та армії проти цивільного населення в Україні. Розглянемо перший напрям. У квітні 2023 року у Reuters вийшла стаття про переговори Нафтогазу з американськими нафтовими компаніями щодо створення та розвитку різних енергетичних проєктів в Україні задля залучення західних інвестицій і підтримки економіки. І на основі цієї статті Морріс хибно стверджує, що одна із цілей США у війні з Росією до останнього українця – це українське зародження нафти та газу, які Америка прагне прибрати до своїх рук. Ми знали, що це станеться. Ми говорили вам, що це станеться. Україна буде повністю знищена, а США будуть використовувати території для видобутку ресурсів. Минулої ночі ми отримали найяскравіший доказ того, що це так. Тобто агресором в російській війні проти України, на думку Клейтона, є США – країна, яка системно надає Україні військову та економічну допомогу, а не Росія, що веде злочинну війну проти сусідньої суверенної держави з метою захопити її території. А що ж Морріс розповідає про нібито злочини української армії та київського режиму? Так, американський журналіст недалеко йде від пропагандистських штампів російського гітпропу і згадує про геноцид російськомовного населення України. У своєму шоу «Redacted» Морріс також засуджує західні ЗМІ за однобокість у висвітленні російсько-української війни. Ви отримуєте один бік цього конфлікту. Якщо ви дивилися мейнстримові ЗМІ в США, наприклад, CNN, MSNBC, то ви б побачили, як їхні журналісти повністю вбудувалися до лав української армії та висвітлюють лише цю сторону. Але слід зауважити, що навіть такі репортажі обмежені, оскільки керівництво ЗСУ не дає всім репортерам такий доступ. Насправді таких кореспондентів дуже мало. Але тепер, коли контрнаступ уже офіційно розпочався, хочеться побачити ситуацію з боку Росії. Що відбувається на боці тих міст та сіл, які перебувають під постійним обстрілом української артилерії за останні 8-9 років? Після підриву Каховської ГЕС Росією Клейтон Морріс цинічно звинуватив так званий режим Зеленського та НАТО у цій трагедії. Ми спостерігаємо останні спроби режиму Зеленського утримати владу. Вам судити. Ось що сталося за одну ніч. Сили України та НАТО частково зруйнували греблю гідроелектростанції, вони могли її зруйнувати повністю, але це не має значення. Ось що відбувається, коли ви руйнуєте дамбу. Просто подивіться на це. Тисячі невинних людей загинуть у довколишніх містах. Це неймовірні кадри з дрона, який фіксує, що там сталося. Я не можу собі просто уявити. Люди недооцінюють силу води. Я маю на увазі, що немає нічого, що могло б зупинити цю воду, ніяка штучна споруда це не зупинить. Просто будинки попливуть униз за течією. Морріс відкрито заявляє, що мотив Зеленського у скоєнні цього злочину – це спроба втримати владу у своїх руках. Звучить дуже схоже на те, що розповідають ті ж російські державні медіа. Нібито американські господарі невдоволені тим, що Україна програє війну з Росією, тому налаштовані віддати владу в Україні комусь іншому, якщо не отримають бажаних результатів. Тому Зеленський був вимушений піти на цей крок, щоб нібито полегшити український контрнаступ, а також домогтися ескалації конфлікту і дати можливість втрутитися НАТО. Отже, Клейтон Морріс намагається відбілити репутацію Росії перед світовою спільнотою та перекласти відповідальність за підрив Каховської ГЕС на Україну. Також американський телеведучий в найкращих традиціях прихильників теорії змов говорить про те, що начебто українські спецслужби допомогли з організацією так званого «Маршу Пригожина» на Москву.
Пентагон у середу оголосив про те, що помилково завищив вартість військової допомоги Україні на 6,2 мільярда. Менш ніж через 72 години в Росії переворот. Я не вірю в збіги, але час був обраний бездоганно. Впевнений, вони дуже хотіли б повернути свої гроші назад. За словами Моріса, саме з цього розпочався і Євромайдан у 2014 році. Проте цього разу в США не вийшло скинути легітимну владу та поставити своїх маріонеток. Почасти Клейтон Моріс будує репутацію такого собі незалежного викривача західних медіа, які нібито однобоко висвітлюють війну в Україні і замовчують воєнні злочини. Але викривати тут потрібно самого Моріса, адже він неприховано дублює російські пропагандистські наративи. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби не пропустити нові випуски про спікерів, які дискредитують Україну на Заході.